Якось один бізнесмен стояв на пірсі у маленькому селищі та споглядав рибалку, котрий сидів у старенькому човнику, як той спіймав величезного тунця. Бізнесмен привітав рибалку з удачею і запитав, скільки часу потрібно, щоб спіймати таку рибину. «Декілька годин, не більше», – відповів рибалка. «Чому ж ти не залишився в морі довше і не вловив ще декілька таких рибок?» – здивувався бізнесмен. «Однієї рибини достатньо, аби моя сім'я прожила завтрашній день», – відповів той. «Але що ж ти поробляєш решту дня?» – не вгамовувався бізнесмен. «Я сплю до обіду, потім йду на декілька годин порибалити, потім граюся зі своїми дітьми. Далі ми з моєю дружиною влаштовуємо собі сієсту. Згодом я йду у селище прогулятися. П'ю ввечері вино та граю зі своїми друзями на гітарі. Ви бачите, я насолоджуюсь життям», – пояснив рибалка. «Я випускник Гарварду», – сказав бізнесмен. «Я допоможу тобі. Ти все робиш не так. Ти повинен весь день рибалити і згодом купити собі великого човна». «І що потім?» – запитав рибалка. «Потім ти будеш ловити ще більше риби і зможеш купити собі декілька човнів, навіть кораблів. І одного чудового дня в тебе буде ціла флотилія. А потім, опісля, замість того, аби продавати рибу посереднику, ти будеш привозити рибу просто на фабрику. І, збільшивши прибуток, ти відкриєш власну фабрику. А потім? Потім ти залишиш це Богом забуте селище та переїдеш у велике місто. І, можливо, одного разу ти зможеш відкрити величезний офіс і бути там директором». «І скільки це все займе часу?» «Років 15-20. «І що ж потім?» «А потім, – розсміявся бізнесмен, – а потім настане найприємніше. Ти зможеш продати свою фірму за декілька мільйонів і стати багатієм. А потім? Потім ти зможеш взагалі не працювати. Ти переїдеш до маленького селища на узбережжі, будеш спати до обіду, трохи рибалити, гратися з дітьми, влаштовувати сієсту з дружиною, прогулюватись селищем, пити вечорами вино та грати зі своїми друзями на гітарі.